В процесі переобладнання седан Saab 9000 зараз з машиною порається Михайло. Зрізали дах йому, зараз зробимо, трохи його посилимо, покладемо підлогу, тут поставимо перегородку, посилимо дуги, зробимо і задню ляду, і буде добрий, гарний пікапчик. Михайло говорить, що переобладнати, зрізати зайве, заварити задні двері та інше можна за півтора тижня. Це за умови наявності всіх матеріалів. За словами власника автомайстерні Ігора, це не перший звичайний автомобіль, переобладнаний в пікап. Дуже багато таких машин зробили на різній базі. Тобто седан сам по собі не дуже гарна машина для наших військових. Пікап дуже зручна, дуже гарна. Тобто обрізаємо задню частину кузова, ліфтуємо підвеску. Ну, опять же, повне техобслуживання, заміна всіх ненужних вийшовших із строю запчастей, жидкості, рівней. Це Шкода Октавія. Місяць тому вона мала такий вигляд. Оця машина вместе з її покупкою, з пригоном, з ремонтом, з переобладнанням обійшлась на 2,5 тисячі доларів. В майстерні працюють і над більш трудомісткими проєктами, як ось цей Range Rover. Його вже хтось намагався переробити на броневик. Ось такий був, в такому стані був даний автомобіль, тобто ми зрізали повністю весь кузов, цілості металу, броні, ну і результат побачимо через пару тижнів. Сильно його нагрузили, тобто металом, дуже був тяжкий, він тонув, хлопці, тобто не могли здійснювати завдання. Нам зараз даний автомобіль пригнали на перероблення, на переобладнання, так сказати, виготовимо. І хлопці будуть задоволені. Так, зрізали броню, ось металолом з нього десь пару тонн. Він не міг виконувати повністю завдання, покладені на даний автомобіль. Перебрати мости, перевірити всі вузли і агрегати, наново наварити кузов і через пару тижнів буде готово, говорить Вадим. В сусідньому боксі також будують два багі. Один на базі Nissan, інший колись був УАЗом 2108. Машин типу багі в цій майстерні зібрали понад 60 одиниць. Автівки модернізують коштом або самих військових, або волонтерів, розповів Ігор. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.